Нові докази проти Росії у справі MH17. Російська «Нова газета» опублікувала документи на підтвердження того, що ракетний комплекс «Бук», яким збили малайзійський «Боїнг» на сході України, доправили саме з Росії. Це, зокрема, телефонограма російських військових від 22 червня 2014 року, а саме наказ начальника Курської та Воронезької військових автомобільних інспекцій організувати супровід військової техніки маршрутом з Курська на український Донбас. Ще один опублікований документ – це список міжвійськової колони держномери вантажівок з прізвищами водіїв. І там фігурує КАМАЗ з тим самим чорним держномером, який і потрапив в об'єктиви аматорських відеокамер під час перевезення Бука через прикордонне з Україною містечко Міллерове в Ростовській області. Нагадаю, катастрофа малайзійського Боїнга рейсу MH17 у липні 2014 року забрала життя 283 пасажирів і 15 членів екіпажу. І Нідерланди, і Австралія, чиїх громадян було найбільше серед жертв, звинуватили в трагедії Росію.